«Місто без околиць». Саме таку назву дістала програма міської ради, у рамках якої приводять до ладу інфраструктуру найвіддаленіших районів Дніпропетровська. Черга дійшла і до Краснопілля. Після заходу сонця селище поглинає глибока темрява. Це і страшно, і небезпечно. Тож комунальне підприємство «Міськсвітло» розпочало ремонт і заміну вуличних ліхтарів. Наразі такі роботи здійснені у 20 точках мікрорайону. На черзі ще близько 30 вулиць. Особливу увагу приділили також небезпечній ділянці на трасі біля Краснопілля. Знак пішохідного переходу тут майже неможливо роздивитися навіть у сутінках, не те що вночі. Встановлений ліхтар допоможе запобігти ДТП, вважають комунальники. Я би хотів звернутися до жителів Дніпропетровська, чтобы они активнее нам помогали в этом вопросе. То есть мы находимся по адресу Шинная, 26. У нас круглосуточно работает 24/7 диспетчерская служба, куда можно позвонить, дать, скажем так, свои замечания по нашей работе, дать свои предложения.